Олімпіада відбувається другий рік поспіль, має два етапи. Перший триває в онлайн-режимі. Будь-хто зі школярів 10-11 класів може спробувати свої сили, не виходячи з дому. А от другий тур лінгвістичних змагань відбувається безпосередньо в стінах вишу. До нього запросили школярів, які отримали найвищі бали під час онлайн-сесії. Мета цього заходу – це, перш за все, є ознайомлення учнів із нашим університетом, із завданнями, які можуть постати перед ними, якщо вони стануть студентами філологічного напрямку в університеті. Також вони можуть продемонструвати свої здібності з української мови, з української літератури та англійської мови. Анастасія Чижик навчається в 11 класі школи номер 17. В олімпіаді бере участь другий рік. Дівчина заздалегідь визначилася із майбутньою професією і вишем, в який сподівається вступити вже цього року. Надіюсь, що мені вистачить знань для того, щоб набрати хороше кількість балів і зайняти хороше тут місце. Я хочу також ознакомитися здесь з самою кафедрою прикладної лінгвістики, тому що я хочу поступати в цей інститут, і тому я сподіваюся, що все у мене вийде. Участь в другому турі олімпіади брали школярі з 13 навчальних закладів області. Одночасно в університеті для вчителів, які супроводжували учасників олімпіади, відбувся круглий стіл на тему «Сучасні проблеми освіти в середній і вищій школі». Сьогодні у нас в гостях є фахівці вчені цього закладу. Вони нас знайомлять із новими тенденціями щодо впровадження технології навчання в новій українській школі. Тобто наш університет, як завжди, в тренді. Ми дуже задоволені участю в сьогоднішньому заході. В цілому в цій олімпіаді брали участь 40 школярів-старшокласників. Минулого року їх було 68. Зменшення кількості потенційних абітурієнтів, котрі в найближчому майбутньому оберуть філологічну освіту, у виші пояснюють тим, що 2017-го зі шкіл області випустилось на 15% менше 11-класників в порівнянні з попереднім роком. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.